стало відоме ім'я військовослужбовця, який загинув на сході 18 січня. Від снайперської кулі російських окупантів поліг воїн 72-ї бригади чорних запорожців, старший солдат Валерій Закусило. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Валерій Закусило з Житомирщини, йому було 32 роки. У нього лишилися дружина і дві доньки. Зазначимо, за тиждень це вже третій факт загибелі українського бійця від рук ворожих снайперів.